Вітаю! Мене звати Максим Савчук. Ви дивитеся «Схеми в регіонах». Це спільний проект програми «Схеми» та Інституту розвитку регіональної преси. Протягом півроку група із 4 регіональних журналістів відвідає 4 регіони України, в яких підготує і видасть в ефір 4 регіональні розслідування. І це 4-й матеріал із нашого циклу «Із Закарпаття». Пане Каращенко! Пане Каращенко! Це Андрій Каращенко. Вранці 5 березня 2020 року в Ужгороді він ігнорує журналістів і прямує на парковку, де його вже чекають автівка і водій. Радіо «Свобода». Андрій Іванович. Можливо, ви чуєте це прізвище вперше, а можливо, пригадаєте ось цей епізод. Відеоспілкування Зеленського із закарпатськими митниками, зокрема Каращенком, лише на ютуб-каналі «The President» набрало понад 5 мільйонів переглядів. У вас який телефон? Айфон? Уточню, де він. У вас телефон який? Айфон. Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата, мені каже Власов. Вже 30 хвилин. Знайдіть начальника. Так точно, знайду. Дякую. Андрій Каращенко – заступник керівника закарпатської митниці. 6 липня 2019-го він намагався відповідати на запитання президента, який був дуже незадоволений контрабандою і роботою митниці. Зеленський порадив звільнятися. Без вас теж зможемо. Якщо хочете працювати, давайте разом. Не хочете – звільняйтеся. Бо коли у нас буде прокуратура, а всі розуміють, буде. Після виборів Верховної Ради. І коли у нас буде більшість, і всі це вже бачать, розумію, вона буде. Буде пізно. А новоспечений на той час очільник митної служби Максим Нефьодов, вражений майном у деклараціях, обіцяв митникам нове життя. З 15-го числа почнеться нове життя. Я докладу всіх зусиль для того, щоб це життя було справді нове. Почалася реорганізація. Утворили новий орган – Державна митна служба на базі митниці Державної фіскальної служби, яка має бути ліквідована. Вже звільнили 500 старих кадрів. За конкурсом набирають людей на вакантні посади. Але перехід функцій ДФС до новоствореної митної служби досі не завершився. 5 березня 2020-го Зеленський каже, виглядає так, що контрабанда перемогла. Нам розповідали про рішучий та безкомпромісний бій з контрабандою. Та наразі виглядає так, що в цьому бою контрабанда відправила митницю в нокаут. Як живуть закарпатські митники, поки митниця, за оцінкою президента, в нокауті? І чи немає якоїсь залежності між неефективною боротьбою з контрабандою та способом життя самих митників і їх родичів? Учасники проєкту «Схеми в регіонах» прибули на Закарпаття, аби дослідити це. Призначили нового керівника новоутвореної митної служби. Але досі половина керівного складу старої митниці залишилась на посадах у структурі ДФС. Згідно з офіційною відповіддю від фіскалів, Андрій Каращенко і В'ячеслав Живицький працюють заступниками начальника закарпатської митниці саме ДФС. Ще досі не ліквідованої служби. Заступника керівника Миколу Ясевича та керівника закарпатської митниці Станіслава Балуєва звільнили наказами фіскальної служби. Але Балуєв оскаржує своє звільнення в суді. Що вже казати про рядових митників, які лишилися на посадах? Відповідно до декларації, більшість з них користуються не власним майном – квартири і автівки або родичів, або третіх осіб.
Ось ця Тесла, яку часто можна побачити біля митного посту Ужгород, належить Олені Михайлівні Стрійчик. Вона не працює на митниці. На митниці працює її чоловік, заступник начальника митного посту Ігор Стрійчик. Власної автівки митник не має, у нього мопед. Жінчину Теслу він не декларує. Ми зателефонували спитати, чому. Це митний пост Тиса. А це Єлизавета Лазорик. Їй 24, і вона успішна донька заступника начальника цього посту Володимира Лазорика. Коли Єлизаветі виповнилося 20, у неї з'явилася Audi A6, а через рік – Audi A3. І вона дозволила батькові їздити на роботу на своєму авто. У 22 роки у Єлизавети з'явилася квартира на Слов'янській набережній, одному з найдорожчих будинків Ужгорода. У 23 роки вона стала власницею понад 100 квадратних метрів торговельних площ на вулиці Підгірній. А у 24 в Єлизавети з'явилася іще одна квартира – на Бориса Тлехаса, 14. При цьому в своєму резюме Єлизавета Лазурик зазначила, що працювала на посаді організатора конференції з квітня 2017-го. Так, півроку тому вона займалася пошуком роботи, де платитимуть хоча б 12 тисяч гривень. Сама Єлизавета відмовилася пояснювати походження свого майна. Мене звати Кирило, я журналіст Радіо Свобода. Хотів вас запитати, звідки у вас кошти на дві квартири, торговельну площу та Audi A6? Я не буду на них відповідати. А ви можете відповісти, чи має до цих статків відношення ваш батько? На це вже так само не буду відповідати. Я вас не знаю, я взагалі не збираюся нікому відповідати на ці запитання. Будь ласка, до мене звертайтеся з таким питанням. А батько-митник, зокрема, зазначив. Вона живе окремо від мене давним-давно, і я вам не маю нічого розказувати і пояснювати. А тепер повернімося до початку нашої історії. У ній, нагадаємо, заступник керівника Закарпатської митниці Андрій Каращенко ігнорує журналістів, сідає в авто і залишає парковку. Чому він так вчинив? У нас є деякі здогадки з огляду на те, що нам вдалося з'ясувати під час аналізу доходів і зв'язків митника та його найближчого оточення. Почнемо з коштовних прикрас Ольги Каращенко. Її митник вказує у своїх деклараціях як дружину. Ось профіль жінки у Фейсбук. А це фотографії, на яких Ольга позує з брендовими речами та прикрасами. Скільки все це може коштувати? Ми надіслали фото журналістці Анні Стешенко. Вона кілька років досліджує і публікує матеріали про те, речі яких брендів носять українські депутати та чиновники. Доброго дня, Анна. Чи вдалося щось ідентифікувати з тих фотографій, які вона дістала? Так, привіт. Звісно ж, вдалося. В ушах у мадам дуже узнаваємі і дуже дорогі серьги Ван Кліф. Сережки варіюються від 5450 євро до 26400 євро. В принципі, по фото сложно отличить вот конкретно, белое это золото с бриллиантами или в зависимости от комплектации стоимость варьируется именно так. Это очень-очень, опять же таки, узнаваемый браслет Cartier. Кстати, модель была впервые придумана в 68-м году, в далеком. И модель называется просто цвях. Браслет Cartier. От 3050 євро, 3050 євро, тобто самої простої моделі, без бриллиантів, до 43600 євро. Іменно ця модель, це сумка із останньої колекції із Сен-Лорана, і стоїмость її на офіційному сайті 1790 євро. Якщо додати ціни на ці та інші ідентифіковані речі і прикраси, на фото Ольги Каращенко мінімум, якщо моделі найпростіші і без діамантів, від 12 тисяч і до понад 74 тисячі євро, якщо, умовно кажучи, комплектація максимальна. Звідки все це? Розмова з Ольгою Каращенко вийшла цікавою. А в мене, зокрема, дуже просте питання, як так сталося, що на фотографіях ваших у Фейсбуці у вас є прикраси, ціна яких іноді починається від 5 тисяч євро? У мене немає таких
прикрас? Ну, зокрема, Ван Кліф сережки є у вас. У мене немає таких прикрас. Ну, на вашій сторінці в Фейсбуці? У мене особисто таких прикрас немає. Це не ваші прикраси? Це по-перше, а з якого приводу ви телефонуєте мені? З того приводу, що ваш чоловік є працівником митниці. Яким чином мій чоловік? Він за тим, як задавати такі питання, ви маєте достовірно надати інформацію. Тому що я не одружена. Андрій Іванович Каращенко вказує вас як дружину у своїй декларації. Де саме він вказує? У своїй декларації. Вона є відкрита на сайті НАЗК. Ні. Ви з ним розійшлися? На сайті декларації ми розійшлися 4 роки назад. Тому ваші недоречні дзвінки я вимагаю припинити. Ви розійшлися, але він вас вважає своєю дружиною і далі? Я ще раз пояснюю. Я живу в іншому місті і живу разом зі своїм сином. Як так сталося, що Ольга Каращенко із прикрасами в 1000 євро переконує, що не є дружиною Андрія Каращенка вже 4 роки, але при цьому сам Каращенко у поданих у 18-му та 19-му роках деклараціях вказує як дружину? Це міг би пояснити сам митник, якби не ігнорував журналістів і відповідав на телефонні дзвінки. Добре. До речі, про телефон Андрія Каращенка, про його номер. Не так давно з'явився ряд додатків, які дають змогу довідатися, як підписаний у телефонних книгах різних абонентів конкретний номер. Так от, з-поміж інших варіантів є такий – Андрій Оболонь, Героїв Сталінграду, 8. За цією адресою у Києві, як ми з'ясували, розташовані квартира і гараж, які належать не йому. Їх придбала у 2014 році матір митника Надія Никитюк. І це теж привід для запитань до Андрія Каращенка. Надія Никитюк володіла Лексусом RX350, яким користувався митник, про що вказував у декларації. Вона ж подарувала Андрію Каращенку майже 2 мільйони гривень у 2018 році. Але при тому, за отриманою інформацією від джерел у фіскальній службі, офіційні доходи Надії Никитюк, починаючи з 98-го року, склали трохи більше 123 тисяч гривень. Тож звідки все це? Мене звати Максим Савчук, я журналіст Радіо Свобода. Є хвилинка для спілкування? Ну, не дуже довго, бо я не в Україні, мені важко буде говорити. Але скажіть, з приводу якого? З приводу секрету вашого успіху. У вас за час роботи вашого сина на митниці з'явилася квартира в Києві, Lexus ви даєте в користування і 2 мільйони в подарунок йому дали. У мене питання, звідки доходи такі у вас? Я не можу зараз про це говорити, вибачте, будь ласка. Але наша головна знахідка виявилася по інший бік кордону. На заході Закарпатська область межує зі Словаччиною. Митниця, заступником керівника якої працює Андрій Каращенко, контролює митні пости та переміщення товарів, у тому числі з цієї країни. І за дивним збігом саме у Словаччині митник Андрій Каращенко вирішив пов'язати себе з бізнесом. Із фірмою, засновниками якої є українці. Не звичайні українці, а колишні митники і прокурори. Відповідно до словацького реєстру, засновниками компанії Sapient Consulting, створеної у 2014 році, є члени родини Білецьких. Альфред Білецький – екс-заступник керівника Київської митниці, люстрований у 2014 році. Андрій Білецький – колишній працівник прокуратури Києва. Леонід Білецький – колишній секретар Київського апеляційного суду та житомирянин Віктор Костюк. Відповідно до реєстру, сфера діяльності фірми – торгівля, брокерські послуги та ще довгий список напрямків роботи. Місце реєстрації – ось тут, у непримітній будівлі у місті Жиліна на Пернікарській, 10. А це документ від 2016 року, підписаний Андрієм Каращенком. У ньому він засвідчує підписом, що погоджується бути довіреною особою словацької компанії Sapient Consulting. Довірена особа – прокурист, уповноважена на всі правові дії, які виникають під час функціонування підприємства, йдеться у тексті документу. Відповідні відомості про роль Каращенка є і в реєстрі юридичних осіб Словаччини. Але про цей факт Каращенко не повідомив у декларації. Якщо брати до уваги той випадок, коли митник має довіреність у якоїсь словацької
компанії і має право вчиняти будь-які правочини, то найперше треба встановити критерії. Якщо він по цій довіреності здійснює якусь оплачувальну діяльність, тобто ця довіреність, коли він вчиняє певні правочини, здійснюється йому оплату, це однозначно за національним законодавством довірення. І це вважається сумісництвом. Відповідно до міжнародного законодавства, наявність самої довіреності, коли митник чи службовець має певне право вчиняти будь-які дії, тобто підписувати договори, продавати майно і вчиняти інші правочини, то відповідно міжнародним нормам це сумісництво є, звісно, що незаконним і таке не допускається. І митник не має права взагалі мати довіреність на вчинення цих дій. Який бізнес об'єднав заступника начальника митниці Закарпаття, колишнього митника, прокурора та секретаря суду у Словаччині? Ми намагалися зв'язатися із Андрієм, Альфредом та Леонідом Білецькими. Підняв слухавку лише Леонід. Алло, Леонід Ігорович, доброго дня. Доброго. Мене звати Максим Савчук, я журналіст програми «Схема» Радіо Свобода. Є в мене питання стосовно фірми «Sapien Consulting» словацької. Ви там є засновником. Чим вона займається? Не розумію, про що ви кажете. Ви є співзасновником словацької фірми «Sapien Consulting» разом із Андрієм Білецьким і Альфредом Білецьким. Чим займається ця компанія? Не можу вам відповісти, вибачте. Ну, ви співзасновник. Да. А яка роль у цій фірмі Андріак? Від нашого джерела у словацькій податковій ми отримали інформацію щодо контрагентів, витрат і отримання коштів компанією Sapien Consulting. Якщо вірити отриманій інформації, ряд компаній, серед засновників яких громадяни Туреччини, України, Росії та Словаччини, перераховували на рахунок Sapien Consulting кошти у розмірі від 400 до 21 тисячі євро за одну транзакцію. Деякі з них були зареєстровані за однією адресою. Деякі, як, наприклад, компанія Bonfire, перераховували кошти на рахунок Sapien Consulting, а потім, як свідчать дані, отримані від джерела на митниці, імпортували в Словаччину товари з України. Однак встановити, напевно, в чому полягає діяльність Sapien Consulting, не вдалося. Ми намагалися поспілкуватися із засновниками фірм, які перераховували кошти на рахунок Sapien, однак ніхто з них не відповів на наші повідомлення у месенджері. Ми відправилися у Словаччину на пошуки компаньйонів Sapien Consulting. Ми приїхали до Словаччини. Тут зареєстрована низка компаній, з якими пов'язані українські митники. Спробуємо дізнатися більше про їх діяльність та поспілкуватися із співвласниками. Ми приїхали у Кошице, аби поспілкуватися із однією з співвласниць компанії «Go to Slovakia» та «Партнер Ліга». Вона живе у цьому будинку, втім сьогодні вдома її немає. Нічим не завершилися й пошуки власників компанії, які платили фірмам Sapien Consulting в Україні. Доброго дня, ми шукаємо Андрія Осипенка. Можливо, розкрити суть діяльності компанії, стосунок до якої приховав заступник начальника Закарпатської митниці, зможуть органи, які мають більше можливостей і повноважень. Таким чином, після візиту президента України на Закарпаття, його заклику звільнятися добровільно, на цю пропозицію не пристав ніхто із працівників митниці. А проєкту «Схеми в регіонах» вдалося встановити, що родичі декого із них ведуть спосіб життя, який викликає сумніви у сумлінності роботи самих митників. А дехто із них спромігся поєднувати свою роботу на кордоні з Словаччиною із представництвом бізнесу у цій країні.
Напередодні ефіру ми отримали відповідь від Державної митної служби, в якій, зокрема, йдеться. Каращенко не працює в Державній митній службі України. До новоутвореної у грудні 2019 року Держмитслужби України він переведений не був і залишається у структурі Державної фіскальної служби України. Інші два фігуранти нашого матеріалу, Володимир Лазурик та Ігор Стрічик, отримали посади в новій митній службі. Нині українська митниця переживає перехідний період. Державна фіскальна служба, до складу якої входили територіальні органи митниці, перебуває у стані ліквідації з травня минулого року. Але цей процес затягнувся і триває досі. Нова структура, що не запрацювала на повну силу, не набрала кадрів, а стара хоч перебуває у стані припинення діяльності, однак досі існує. Реформа не завершена, і митницю, зокрема на Закарпатті, контролює така собі суміш старих та нових кадрів. Окремо хочемо звернутися до фігурантів цього матеріалу. Ми залишаємо вам можливість надати додаткові коментарі, попри те, що під час підготовки цього сюжета ви не висловили такого бажання. А поки що це все. До зустрічі.